як удома, кажуть про свій побут переселенці, які проживають на 4-му поверсі гуртожитку Академії культури та мистецтв. Пані Валентина з Мелітополя приїхала в Ужгород у березні 2022 року. Проживала у різних місцях, має з чим порівняти. Тут найкраще. 4-й гуртожиток, ну, чесно, там нам відношення не сподобалося. Тут просто, ну, дуже допомагає і проректор, і ректор постійно там питають, що вам треба, там допомагають всім, в принципі, нам навіть порошка привезли, мішок. Ну, тобто, все, що треба, ми навіть деякі речі не просили, а ну, нам допомагають. Проліска дуже багато допомогла, вони на 4-й поверх, я не знаю, хто ремонтор був, по-моєму, Чехія, там якась організація спільна. А Проліска майже всю меблі сюди завезла, багато техніки, там у нас мікрохвильовка, мультиварка, чайник, і всі меблі теж з Проліска. Ну, не знаю, ми взагалі себе майже як вдома почуваємо. Звісно, хотілося б додому, дім то є дім, але нам створили тут умови. Тут блочна система. На 4-му поверсі їх 4. У кожному 5 кімнат та кухня і санвузол. У одному з них живе родина Омельченко з Краматорська, що на Донеччині. Живу з татом, мамою, котом Монією, от він. А моя кошка Миша, вона десь там спряталася під кровать. Мені тут дуже класно те, що ми спочатку жили на 8-му етажі, потім на 6-му, потім перевелися на 4-й. Мені тут дуже подобається, по-перше, сусіди, з ними вони як друзі. По-друге, коти тут теж прижилися. По-третє, я полюбляю собак, а тут є такий попрошайка-бадік. А умови як? Умови тут дуже круті, те, що нам і кроваті предоставили. Це як свій етажик, от я його тут прикрасила, можна подивитися. Я тут його так, і плакатики, і гірлянда. Сподіваюсь, з Краматорська потім прийшлють ці всі блискучі гірлянди, і у нас і кухня, і все будуть в гірляндах. 10 чоловіків, 35 жінок, 25 дітей, є й новонароджена, 4 пенсіонери, найстарші 86 років та 4 особи з інвалідністю. Загалом 7 десятків переселенців проживають у гуртожитку. Для них облаштували 2-й, 3-й та 4-й поверхи. Щоправда, умови на 2-му та 3-му геть не такі, як на 4-му поверсі. Умови у нас були не самі гарні, тому що гуртожиток з 85-го року, як був зданий, не ремонтувався практично, капітального ремонту не було, тому дуже були, ну, важкі умови для них проживання. І ми почали звертатися в усі інстанції для того, щоб допомогти цим людям. Ну, першими відгукнулися у нас чехи, які відремонтували оцей 4-й, бачите, поверх. Потім ми звернулися до громадських організацій, громадська організація «Пролісок» відгукнулася, які нам надали облаштування все для цих жилих кімнат на 1 250 000. На 2-му, 3-му поверсі проживають сім'ї, де ми потребуємо реального ремонту. І якщо б була така можливість ще нам допомогти, звичайно, в громадських організацій, ми цього потребуємо, щоб всі люди жили в рівних, одинакових, комфортних умовах. З самого початку повномасштабного вторгнення заклад став прихистком для майже 400 переселенців. Одні виїжджали, інші приїжджали, не відмовили нікому. Керівниця закладу каже, стукали у всі двері. Крім благодійників, допомагає обласна влада. Долучився і народний депутат Роберт Горват. Початок ремонту розпочався із 2 мільйонів перших, які виділив нам народний депутат України Роберт Горват. Ми звернулися до нього як до народного депутата. Ну, гуртожиток з 85-го року. Взагалі нічого не було ремонтовано. Він нам допоміг. І ми спочатку взялися за водовідведення, за каналізацію, тому що вона в нас просто була в жахливому стані. І далі долучилася обласна військова адміністрація. Дуже нам допомогли. Ми маємо повністю замінено систему опалення, відремонтований дах, який тік, і в нас все було позатікало, була пліснява страшна, замінена електропроводка. Зараз доробляється ліфт. Їм дуже приємно, що за них турбуються. Вони дуже раді, коли приходять різні громадські організації, перевіряють, а чи ви користуєтесь, а чи вам надали те, що ми передали, а чи ви дійсно тут проживаєте, чи у вас все в порядку.
От і зараз представники гуманітарного центру «Проліска» проінспектували умови проживання ВПО, адже облаштували їх побут коштом гуманітарного фонду для України управління ООН з координації гуманітарних справ. Відвідали цей поверх, який також відремонтований за допомогою іншої гуманітарної організації. Да, на техніку подивились, безумовно, все воно використовується. Це такий мінімальний базовий покриття потреб, який є. І в продовження для активності наступний рік також з керівництвом гуртожитком дивимося інші поверхи. Можливо, також зможемо чимось допомогти в подальшому цьому конкретному гуртожитку, щоб з ремонтом інших приміщень. З виділених грошей, а це 1 220 000 гривень, не тільки меблі та побутову техніку придбали, а й облаштували інформаційний простір. Мова про 8 ноутбуків, принтер, бездротові маршрутизатори. Застосовуємо, пишемо реферати, готуємо презентації, дивимося фільми через за допомогою цих ноутбуків. Також пишемо наукові роботи, проводимо конференції міжнародні. Нам це дуже допомагає, і більш мобільні, багато чого можна. А ще переселенці мають можливість вчитися у Академії культури і мистецтв, а також працювати на посаді викладачів у гуртожитку. Як тільки з'являється вакансія, ВПО у пріоритеті, аби дати людям заробити на життя. Також подбали і про дитячий простір для малечі, облаштували ігрову кімнату. Постелили ковролін, встановили дитячу стінку, крісла, груші. Варто додати, гуманітарна місія «Проліска» функціонує в Україні з 2014 року. Основна мета – всебічна допомога мирному населенню, що постраждало від військового конфлікту на території України. 24 лютого нам, як організації, теж прийшлося релокуватися, тому що у нас головний офіс в Харкові знаходився. Операційна смуга відповідальності розширилась, у нас було до повномасштабного вторгнення. Це два регіони, це лінія розмежування Донецької та Луганської області. Зараз це 13 регіонів України. Одна з ключових у нас програм – це один сегмент нашої допомоги. Це якраз є допомога місцям компактних поселень. Сумарно, якщо казати, за цей минулий рік з початку повномасштабного вторгнення у нас допомога по всій країні надана приблизно 500 місцям компактних поселень. Сумарно 500 об'єктів, які ми вже допомогли або які зараз стоять в закупках. У нас, ну, точніше, скажімо так, з цих 500 об'єктів приблизно 200 – це ті, на які ми робимо прямі закупки, і решта – це ті, на які ми передаємо допомогу в натуральному вигляді, яку нам надають донори з ООН. Сумарний об'єм нашої тільки допомоги по всій країні за ці роки 200 гуртожитків складає 280 мільйонів гривень. Крім того, гуманітарна місія передбачає психологічну підтримку постраждалих від війни та вимушених переселенців, а також соціальний супровід маломобільних ВПО похилого віку та з інвалідністю у відновленні документів, довідок, пенсійних виплат, вкладанні звернень щодо зруйнованого у ході бойових дій житла та укладання медичних декларацій.